Я раніше не міг підозрювати, що одне слово може зробити все в твоєму житті, що ти захочеш. Одне слово може вивести тебе на великий ризик. Одне слово може допомогти тобі прорвати свою територію комфорту і стати найщасливішою людиною на планеті Земля. Одне слово може зробити тебе кимось, а саме тим, ким ти хочеш. Його важливо використовувати якомога частіше. Одне слово «так» міняє все. Міняє все одне слово «так». Говорити його потрібно собі і людям, які тобі щось пропонують. Та, інколи пропозиції будуть безглуздими, але ти не можеш знати кінцевого результату, тому що ти не спробувавши, не відчувши це зсередини, ти не зможеш сказати, хороша ця ідея чи не хороша. Одне слово «так» воно заставляє зробити тебе дію. Ця дія показує результат. І інколи результати будуть такі, що ти будеш казати «вау! Дякую, що я сказав тоді так! Дякую! Дякую, що я тоді так подумав! Дякую, що моя думка, вона підкріпилася діями! А що було б, як я б не сказав так? Що б тоді було? Всі мої ідеї, всі мої думки, всі мої мрії, цілі, вони б почали падати духом разом зі мною. Тому що ти вибудовуєш себе, ти вибудовуєш себе зсередини. І якщо ти вибудовуєш себе, маючи порядок в голові, в тебе все є структуризовано, ти маєш порядок зовні. Подивись, послідкуй за собою, послідкуй за своїм порядком. Я не говорю про педантизм. Послідкуй, як ти маєш біля себе все поскладено. Один порядок в голові будує порядок зовні. І лише ті люди, які хочуть чогось прагнути, вони будують порядок і зовні, і всередині. Я вірю, що ти та людина, яка хоче це робити. Тому що ти принаймні дивишся цей відеоролик, який називається «Стиль мотивації». І знаєш, я його записую в тому дусі, в тому діапазоні внутрішнього світу. Тому що я знаю, що порядок допомагає мені структуризувати багато чого. Я знаю, що я ще багато не зробив. І я хочу реалізовувати це, і порядок мені буде підтримку. Одне слово «так» допомагає вибудувати порядок. Якщо ти зараз, зупинивши це відео, подивишся, блін, в мене повний хаос, повний безлад. Як я в цьому безладі можу щось збудувати, щось структуризувати, таке цінне? Як я можу бути корисним, якщо я не знаю взагалі, що я роблю? В мене повний безлад. Зупинись. Цей безлад ти зразу не викинеш. Тобі спочатку потрібно зробити структуризацію. Візьми листок, випиши всі свої дії. Чим ти займаєшся? Що тебе захоплює, що тобі не подобається. Структуризуй це на листок, візуалізуй це, перенеси його. І ти побачиш, така-то структура, це мені подобається. Наведи там лад. Наведеш лад і з часом почнеш робити порядок зовні. Тому що коли буде в тебе порядок, ти зможеш слідкувати за своїм ростом. Знаєш, в мене колись був хаос, в мене був безлад такий, що я просто був шокований. Я не знав, звідки до мене приходять клієнти, я не знав, чому вони мене купують, я не знав, що саме їм подобається, що не подобається. Я не знав, як їм доносити інформацію нову. І все почало ставати на свої місця, коли я сказав один раз слово «так». «Так». Коли мені розповідав товариш про одну дуже хорошу систему, яка допомагає це все керувати. І одне слово «так» почало структуризувати. Тепер я знаю, чому до мене приходять, звідки до мене приходять, що їм подобається, що їм не подобається, в якому дусі продовжувати. І я не говорю тільки про клієнтські бази, про бізнеси, підприємництва. Я говорю про порядок такий, який буде робити твою голову чистішою зсередини. Чистішою зсередини, тому що кожен де по вулиці, коли ти будеш йти, ти будеш бачити людей, як вони ходять, вони в своїх думках. Як думаєш, на що вони концентруються? На добро, на радість, на щастя? Друже, вони концентруються на біль, вони концентруються на те, що в них не виходить. Лице бордюр, знаєш таку штуку? Лице бордюр, його вносять багато людей. Тобі варто зараз зупинитись, зробити порядок в себе і далі рухатись, далі структуризувати. Крок за кроком, будуй. І воно буде чим раз, тим більше, тому що будинок не будується з верхніх цеглин. Зрозумій таку штуку, і швидко, не завжди якісно. Але якщо ти зробиш швидко, якщо ти відчуваєш твій темперамент робити швидко, зроби це. Потім зупинись, проаналізуй, де були помилки, що не вийшло, який результат був неефективний, і підкручуй це все. Головне, скажи собі слово «так» і говори це слово якомога частіше. Які пропозиції до тебе лунають, розумієш? Бо ідея буде будувати тебе. Твоя ідея буде будувати тебе.
слово так змінить твоє життя.